Вітаю, дослідники та дослідниці літератури. Моє ім'я Ярослава, і ми продовжуємо роботу над твором французького модерніста Альбера Камючума. Посаду роботи над модерністською прозою, сюжетами композицією роману, жанровими і стильовими особливостями, проблематикою. Сьогодні ми зосередимося на притчевості твору, алегоризмі та образах героїв. Нумо до роботи. Розглянемо більш детально образи твору. Бернар Ріє. Хто він? Лікар, головний герой твору. Людина, що рятує сотні життів, але не може врятувати найближчих дружину та Жанна Тару. Він спостерігач і фіксатор подій. Охарактеризувати герої нам допомагають його вчинки та наведені роздуми. Пропоную вам здійснити цитатну характеристику образу: я буду зачитувати вам цитату з твору, що стосується ріє. Разом спробуємо визначити, яку рису або стан ми спостерігаємо. Так описує автор розмову Ріє та Рамбера. Цитую: не підвищуючи тону, Ріє сказав. Що він не розуміється на цьому, а говорить просто мовою людини, яка втомилася жити в нашому світі, а проте відчуває прихильність до своїх ближніх і поклала для себе особисто не миритися з жодною несправедливістю і компромісами. Кінець цитати: з цього речення ми розуміємо стан втоми героя, його любов до людей і принциповість характеру. Думаю, читаючи твір, ви побачили реалізацію кожного з цих станів у конкретних вчинках Ріє. Інша цитата, що допомагає тлумачити образ ріє, звучить так: он що дає певність, повсякденна праця. Все інше тримається на ниточці. Все залежить від отого от найменшого пороху. До цього не приліпишся. Головне це добре робити свою справу. Кінець цитати. Чи погоджуєтеся ви з твердженням про те, що щоденна добра праця є запорукою правильного життя? Для мене слова ріє є істинними. Бо якщо кожен і кожна з нас робитиме все якомога краще, по совісті, то й світ стане кращим. І лікар Ріє своєю щоденною подвижницькою працею доводить цю тезу. Ще одна цитата допомагає нам побачити відданість доктора Ріє своїй справі, порятунку людей: Я не знаю, ніщо мене чекає, ніщо буде по всьому цьому. Зараз є хворі і треба їх лікувати. Роздумувати вони будуть потім, і я з ними також. Але найпильніша справа лікувати їх. Я бороню їх як умію, та й усе. Чи зустрічалися вам на життєвому шляху люди, які б так само віддано робили свою справу? Для яких служіння і відданість стали сенсом життя? Якщо так, то це допоможе вам краще відчути і зрозуміти ріє. У конспекті до уроку ви знайдете більше цитат, що характеризують доктора Ріє. Опрацюйте їх та визначте п'ять ключових рис, що характеризують героя. І дайте відповідь на питання, що зумовлює відчайдушну боротьбу з чумою? лише лікарський обов'язок чи щось більше? Жан Тару юнак Бунтар. Він походить із забезпеченої родини, але відмовляється від статків батька, його покровительства заради справи життя. Як ви визначили місію Жана Тару? Чого він прагнув упродовж довгих років? Дійсно, він хотів домогтися справедливості в усьому світі, готовий був відстоювати істину до останнього. Чи змінилося ставлення героя до революції як методу боротьби з нерівністю? У тексті знаходимо такі слова, цитую: ось тоді я й зрозумів, що принаймні протягом усіх цих довгих літ як був, так і зостався зачумленим, а сам відчайдушно вірив, ніби саме з чумою і борюся. Зрозумів, що я хай не безпосередньо, але засудив на смерть тисячі людей, що я навіть сам сприяв тим смертям, схвалюючи їх і принципи, які неминуче тягли їх за собою. Кінець цитати. Ми бачимо, що герой зневірюється в ідеалах минулого та розуміє, що на його руках кров тисячі людей. Саме Жан Тару зазначає, що цитую, кожний носить її, чому у собі. Кінець цитати. Думаю, ви вже здогадалися, що йдеться не про чому як про інфекційне захворювання. А про що ж? На це питання маємо відповісти разом. Та перед тим ще одне непросте питання як ви вважаєте, чому Альбер Камю? Обрав Ля Жана Тару трагічний фінал життя. Чому цей юнак, сповнений сил, здоров'я, енергії до змін, не має шансів на довге щасливе життя? Можливо, так автор акцентує увагу читача на самотності доктора Ріє, що також поховав дружину. Можливо, автор змальовує образ героя, що настільки яскраво палав ідеєю, що вона спопелила його дотла. Можливо, ви запропонуєте інші причини такого авторського рішення. Повернімося до питання про те, що у творі Альбера Камю символізує чума. Підказкою є період написання твору, роки після Другої світової війни. Передбачаю ваші відповіді на питання. Чума це символ фашизму, нацизму, зла, безкарності та свавілля, усього лихого, що несе в собі людина, смерть. Цікавим є й той факт, що коричнева чума це одна з назв фашизму, що активно використовувалася в ХХ столітті на шпальтах газет у розмовах тощо. Одяг коричневого кольору носили представники націонал соціалістичної робітничої партії Німеччини, що існувала з 1920 до 1945 року. Про ті жахливі наслідки, до яких призвела діяльність цієї партії, ви вже добре знаєте з уроків історії. Тобто ми бачимо, що автор говорить одночасно і про інфекційну епідемію, це простежується на поверхневому рівні сюжету, і про фашизм, що близько 15 років панував у деяких європейських країнах. І це простежується на метафоричному рівні. Згадаймо цитату Жанна Тару: Кожний носить її чуму у собі. Цитати. Він говорить загальному про зло, краплина якого є в кожному з нас, але вона може переродитися в зло світового масштабу. До речі, маю до вас таке питання: а чи є відмінність між коричневою та червоною радянською чумою? Наведу вам цитату самого Альбера Камю: За допомогою чуми я хочу передати обстановку задухи, від якої ми страждали. Атмосферу небезпеки і вигнання, в якій ми жили тоді. Одночасно я хочу поширити це тлумачення на існування в цілому. Кінець цитати. Подумайте, чому саме назва інфекційного захворювання стає метафорою розповсюдження трагічних явищ? І ще більш складне питання: яку чому ми можемо спостерігати в сучасному світі? Повернімося до аналізу героїв твору. Кожен із них носій певних екзистенційних питань. Так, Бернарі Іє замислюється над збереженням у собі людяності, над боротьбою попри все, над сенсом цієї боротьби. Ви вже знаєте алегоричний зміст твору та можете провести паралель. Як Бернар Ріє бореться з епідемією, так само він міг би боротися з фашизмом. Жан Тару багато думає про відповідальність, абсурдність пролиття крові заради благих ідей, ворожнечу, що посіяне між людьми. Отець Пан Лю думає про Бога. Варто на нього покладатися, чи в новому світі людині краще покладатися лише на себе. Поміркуйте і ви над цим питанням. Спостерігаючи за поведінкою героїв Роману, задумуєшся, потрібно боротися зі злом чи змиритися і вірити, що зло буде покарано вищою силою. Нагадаю вам слова Отця, цитую Божий перст відокремить чистих від нечистих, праведних від винних, він зло, що веде в царство доброти. Від нього не захистить морська медицина, обранцям слід довіритися проведінню. Кінець цитати. І як ви вважаєте, чому отець пан Лю, захворівши на чому, відмовляється від лікування? І прошу вас поміркувати, на які питання шукають відповіді Жозеф Гран, Раймон Рамбер, Котар? А які питання ви, читачі Роману, ставили собі, коли занурились в атмосферу Роману Чума? На першому занятті ми з вами визначали жанрову особливість Щуми та зазначали, що твір є романом хронікою романом-міфом, романом-притчею. Зупинімося на останньому визначенні. Що робить твір камю притчею? З одного боку, ми знайомимося з подіями, що сталися в Алжирському Орані в 1940 якомусь році. Автор не конкретизує рік, але ми, знаючи світову історію, розуміємо контекст Другої світової війни. З іншого боку, зображені ситуації, характери, чума в прямому та переносному сенсах є позачасовими, загальнолюдськими. І навіть сьогодні ми з вами бачимо наслідки нової чуми, що заволоділа душами і мізками мільйонів людей. Виявилося, що чума, яка на думку тарує в кожному з нас, знов охопила людей. Пам'ятаєте слова Ріє, цитую: все, що людина здатна виграти у грі з чумою та життям, це знання і пам'ять. Кінець цитати. У цьому контексті роман Камю можна навіть назвати пересторогою від зла. Як ви думаєте, чи ми дослухалися до цієї перестороги? Чи зрозуміли та засвоїли уроки притчі, написаної Альбером Кам'ю? Звернімо увагу, що камю вибудовує три пласти твору: реальний той, у якому зображені події чуми, що сталася в Орані в 40-х роках ХХ століття. Алегоричний той, у якому ми з вами дослідили прояв фашизму зла, філософський той, у якому письменник-філософ Альбер Камю ставить питання про вибір людини в патовій, межовій ситуації, та досліджує, які риси людини в цій ситуації стають явними. Повернімося до епіграфу твору. Пам'ятаєте, якщо вільно зобразити ув'язнення через інше ув'язнення, то й вільно зобразити будь-який реально існуючий предмет через щось зовсім неіснуюче. Вашим завданням було проаналізувати епіграф і подумати, як він допомагає нам, читачам, віднайти ключ до твору. Ув'язнення фашизмом в лихому творі зображується через ув'язнення інфекційною хворобою. Реально існуючий фашизм зло, що живе в кожному з нас, камі виражає через геть інші явища. Так епіграф до твору допомагає нам розкрити кілька його пластів. Наостанок рекомендую вам твір Декамерон італійського письменника Джованні Бокаччо. У ньому також описана епідемія чуми, яка прокотилася по Азії, Європі, частині Африки у середині 14-го сторіччя. Звичайно, у творі також є алегоричний і метафоричний зміст. Порівняйте твори, що відділені шістьма століттями між собою. Зверніть увагу на їхню актуальність сьогодні. І традиційно бажаю вам насолоди від літератури.